Вітаю! Час прогнозу погоди на суботу 20 листопада. Погода у Вінниці буде похмурою, а зараз детально про погодні умови у всіх частинах регіону. На заході ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Максимальна температура повітря в день – плюс 12, уночі мінімальна – плюс 8. Генеральний спонсор програми «Прогноз погоди» – культурно-спортивний комплекс «Маяк». Вперше в Вінниці аквапарк «Маяк» проводить набір дівчаток віком від 6 років у групу синхронного плавання, витонченого та елегантного виду спорту. Якщо ваша дитина полюбляє плавати, слухати музику та танцювати, то шлях у групу для занять синхронного плавання відкритий. Синхронне плавання або водний балет розвиває в дітях гнучкість, пластичність, здатність орієнтуватися під водою та координацію рухів. Аквапарк «Маяк» – світ здорового способу життя та чудового настрою. На півночі протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дощ, який після обіду послабшає. Температура повітря в день – плюс 10, уночі – плюс 7. На сході ввечері на небі можливі хмари. Але протягом дня погода буде похмурою. Температура повітря в день – плюс 11, уночі – плюс 7. У південній частині Вінницької області майже весь день погода буде похмурою. Ввечері небо проясниться. Денний максимум – плюс 10, нічний – плюс 7. У центральній частині на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дрібний дощ розпочнеться ще на світанку, але до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря в день – плюс 10, вночі – плюс 7. У Вінниці похмура погода буде триматися увесь день, і лише увечері небо стане чистим та ясним. Вночі йтиме дрібний дощ, який повинен закінчитися уранці. Температура повітря в день – плюс 10, уночі – плюс 7. На сьогодні це все. Нехай похмура погода не псує вам настрій. До зустрічі на рідному каналі.